Мною було накладено вето на проект рішення депутатський про створення депутатського фонду на здійснення повноважень, де депутати хотіли отримати 9 мільйонів гривень нібито на допомогу на вирішення проблем на округах. Значить, цей проект рішення був заветований, депутати так само майже не з'явились на сесію, але з'явився новий проект рішення, виконавець та сама, депутат з Рибнєва. Він називається дуже гарно. Називається він «Програма «Фонд на реалізацію ініціатив мешканців міста Чернівці». Як кажуть, ті ж яйця, тільки вигляд збоку. Тому що 12 мільйонів гривень депутати хочуть отримати на, я вже повторююсь, на політичний підкуп виборців. До кінця року. Зрозуміло, що моя позиція буде принципова в таких питаннях. Зрозуміло, що кількість питань, які будуть конфліктними на засіданнях сесії міської ради, вона буде зростати. Тому що частина депутатів чітко розуміє, що, напевно, не попаде в новий склад. Треба вирішувати фінансові якісь майнові питання. Частина буде активно проявляти активність, щоб бути почутими і побаченими мешканцями міста перед виборами.